Сьогодні ми подорожуємо в одне з найкрасивіших місць провінції Варезе. Це місто Лавено Мобелло. Воно знаходиться на східному березі озера Маджоре, біля підніжжя гори Сасо дель Феро, куди і будемо ми підніматися сьогодні. Щоб насолодитися красивими панорамами, ми піднімаємося сьогодні на гору Сасо дель Феро. І сюди можна дістатися на фунікулярі Поджо Санта Ельза. І квитки тут коштують два дорослих за час і 25 євро. От так ми піднімаємося на ту гірку. Скажу вам, що досить так. Перший раз я піднімаюсь на такому підйомнику. І це вигляд, бачите, на більше озеро. Лаго Маджоре. Насолоджуємося гарною панорамою озера Маджоре. В Італії це озеро рахується за величиною другим озером після озера Гарди. Але по красі можна спокійно стверджувати, що це найгарніше озеро. Хто є шанувальником таких походів, без того, щоб підніматися на фунікулярі, це можна зробити так само ногами. Бачите? Треба колись так само так попробувати сходити сюди. Бачите, як доріжка викладена цими зігзагами? Ясно, вигляд звідси є надзвичайно. Стоїмо в такому кошику, бачите, відкритому. І навіть не знаю, як вам пояснити. Трошки страшнувато, але... Настільки страшнувато, що хтось навіть сховався тут, щоб не бачити нічого. Ми думали, що вже приїхали, але то бачиш, як кусочок дороги треба вверх підніматися. Так що я думаю, що ногами тут би було дуже важко підніматися. Але нічого. Thank you.
завжди з собою маску возити. Бо, здається, цього року буде один з найпопулярніших аксесуарів, які ми маємо з собою носити. Ось дивіться, яка краса. Бачите? Чудово. Місце для того, хто приїхав сюди зробити пікнік. А 20 хвилин, якщо маєте ще силу піднятися. Ми маємо силу, тому що ми не піднімалися ногами сюди нагору, а піднялися фунікуляром. Тому 20 хвилин для нас це нічого. Піднімаємося на гірку, яка називається Гора Феро. Є люди, які в цьому бачать надзвичайний кайф. Місце дуже класне. Вартує того, що ми сюди приїхали.
ось наша подорож закінчується. Ми спускаємося в містечко Левена, звідки повернемося вже до Мів. Що сказати, якби не було цієї пандемії, було б набагато все легше, було б набагато і яскравіше навіть подорожувати. Не тільки для нас, але і для всіх тих, хто любить подорожувати. На жаль, наберімся терпіння і все мало би бути добре. І коли будете мати таку можливість, приїжджайте сюди. Того, як ми спустилися з гірки Феро, вирішили собі прогулятися містечком Лавеня, яке є на березі Лаго Маджоре. Місто Лавен. Поселення, ймовірно, заснували ще римляни. Як стверджують прихильники тієї версії, що назва Лавену походить від імені полководця Тита Лабієна. В середні віки містечко був долею сімейств Сконті та Сфорца, потім Боромео. З 1535 по 1706 рік тут домінували іспанці, потім прийшли австрійці, потім туристи та курортники. У 19 столітті Лавено став великим центром керамічного виробництва, лідером якого була нині занедбана фабрика сучиток кераміка італіана Річард Джінорі. Тут архітектурних пам'яток небагато, не рахуючи віли і особняки 18 і 17 століття.